Олята! В ефірі телепрограма Kids English Club. Ми разом з нашими маленькими помічниками Поліночкою та Женою продовжуємо подорожувати англійською абеткою. У минулій програмі ви вивчили восьму букву англійської абетки. Погляньте на малюночок та скажіть, як її звати? H! Правильно, її звати H. А наш потяг Kids English Club вже вирушає у наступну подорож. І сьогодні ми завітаємо до нової букви в гості. Тож давайте скоріше з нею познайомимось. Ай – красуня і цариця. Її знають всі англійці. Вони кажуть, я – це Ай. Ти її запам'ятай. А тепер давайте разом скажемо, як звати її. Малята, щоб краще запам'ятати нашу букву «Ай», я підготувала для вас дуже цікаві малюночки. Ви готові поглянути? Так! Тоді погляньте на мій перший малюночок і скажіть мені, що на ньому зображено? Свічка! Правильно, це свічка. А скажіть мені, для чого людині потрібна свічка? Щоб на день народження задувати і загадувати бажання. Правильно, молодець. Поліночка, а для чого нам ще потрібна свічка? Щоб запалювати її, коли вдома нема світла. Щоб запалювати її, коли вдома немає світла. Молодці! А тепер уважно подивіться на малюночок і скажіть, на яку букву схожа наша свічка? На букву Ай! Так, схожа вона на букву Ай. А тепер погляньте на мій другий малюночок. Що на ньому зображено? Олівець! Так, це олівець. А що можна робити за допомогою олівця? Малювати гарні малюнки. Так, правильно, малювати гарні малюнки. Дітки, а тепер подивіться на цей олівець і скажіть, на яку букву він схожий? На букву Ай. Правильно. Цікаво, а що зображено на цьому малюнку? Всі погляньте, подивіться. Що це? Це сірник. Так, це сірник. А навіщо потрібні нам сірники? Щоб розводити багаття. Так, щоб розводити багаття. Все ти правильно кажеш, Женю. Поліночка, а для чого ще нам потрібні сірники? Щоб запалювати газову плиту або свічку. Правильно. А скажіть, чи можна дітям грати з сірниками? Ні. Не можна. Це небезпечно? Так. Молодці, так. Дітям сірники не іграшки. Але якщо поглянути на мій малюночок, то схоже він на букву Ай? Так. Правильно, а в мене залишився останній малюночок. Давайте на нього поглянемо і скажемо, що тут зображено? Голка. Так, це голка. А що можна робити за допомогою голки? Шити та вишивати. Правильно, за допомогою голки можна шити і вишивати. А тепер погляньте на цю голочку і скажіть, на яку букву вона схожа? На букву Ай! Молодці! Ви все правильно сказали. Мої ви розумники. А для того, щоб краще запам'ятати нашу буквочку Ай, давайте її напишемо. Для цього нам потрібні аркуш паперу, ручки, олівці або фломастери. Тож давайте з нами, наші маленькі теледрузі. А тепер покажіть ваші малюночки. Як гарно у вас вийшло! Я впевнена, що і у вас все отрималось, наші маленькі теледрузі. А для того, щоб міцніше подружитись з нашою буквою Ай, треба запам'ятати просте правило. Ви готові? Так! Тоді уважно слухайте. В відкритому складі буква Ай читається як звук Ай. В закритому – як звук «і».
Дітки, ви, напевно, здогадались, яке у вас буде домашнє завдання? Так! Вивчити? Це непросте правило. Ну, я думаю, що у вас все вийде. Ви ж розумні, дітки! Так! А тепер, дітки, всі дружно встаємо з місць, адже я для вас підготувала дуже цікаву гру. Називається вона «Острівки». Але перед тим, як ми почнемо, ми вивчимо ще одне слово. Тепер повторюйте за мною, що острів англійською буде «island». «Island». І ще раз. «Island». І як ви бачите, тут є дуже багато різнокольорових кружечків. Це будуть наші острови, через які ми будемо перестрибувати. Домовились? Так. Зараз я вам покажу, як ми будемо це робити, а ви повинні за мною повторити. Ну що, ви готові? Так. Тоді давайте грати. Повернулись. І випрыгнули з кружечка, добре? Ну що, Поліночка, давай, ти перша. Отак. Молодці, поаплодували собі. Тепер будемо з одного острівка перестрибувати на інше. Як це робиться? Ось так, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вибігли. Добре? Або можете назад пострибати. Молодець! Стрибаємо, як зайчики. Поставили ручки і стрибаємо ось так. Що, дітки, сьогодні ми з вами і пограли, і розважились. Що, немає сил? Є? Ну тоді ми будемо продовжувати. А саме сьогодні для вас я підготувала дуже цікавий майстер-клас. Тож, давайте за свої місця будемо робити щось цікавеньке. Сьогодні ми з вами будемо малювати морозиво, але незвичним способом. І що нам для цього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні малюнки з контуром морозива, клей, гуашеві фарби, пензлики, стаканчики з водою, пшенична крупа, рис, гречка та вівсяні пластівці. А тепер, дітки, запам'ятайте, що англійською морозиво буде ice cream. Повторили? Ice cream. І ще раз? Ice cream. Молодці! Для початку вам потрібно розмалювати гріжок. Якщо ви готові, можете починати. Тепер на саме наше морозиво ми з вами наносимо клей. І всім, чим хочете, посипайте. Все, давайте почнемо. Тепер
коли наше морозиво трошки підсохло, ми беремо фарби та його розмальовуємо. А тепер взяли свої малюночки обережно і покажіть, що у вас вийшло, які малюночки у вас отримались. Як гарно! Молодці, сьогодні ви дуже-дуже постаралися. А тепер давайте згадаємо, як англійською буде морозиво. Ice cream! Молодці, запам'ятали? Ну а нам вже час прощатися. Сьогодні ми з Поліночкою та Женою вивчили цілих два слова англійською мовою. Давайте їх зараз пригадаємо. Острів. Island. Island. Морозиво. Ice cream. Ice cream. А наш потяг Kids English Club вже вирушає у наступну подорож. А ви слідкуйте за нашими програмами. Бувайте!